Привіт! Хай! Привіт! Ола! Чао! Ми – студенти Приазовського державного технічного університету. Навчаємось на економічному факультеті. Наша кафедра – менеджмент транспорту та логістики. Ну не просто кафедра, а найкраща кафедра. Наша група – МТЛ-18. Ми хочемо сказати тобі щось важливе. Якщо ти хоч раз відкривав Google карти, дивився, як швидше дойти до АТБ. Або просто відстежував свою посилку. То, можливо, в тобі живе маленький логіст, який прагне великих справ. Якщо тобі цікаво познайомитись з спеціальністю ближче, поспілкуватися із нашими крутими викладачами і студентами, та взагалі зрозуміти, хто ж такий логіст, пиши нам або нашій кафедрі. Ми залюбки допоможемо тобі розібратися з цим питанням. Також підписуйся на сторінку нашої кафедри, там багато цікавого. Ми чекаємо саме на тебе.